Цивілізований світ підтримує Україну і світові зірки тому доказ. Соліст Imagine Dragons Ден Рейнольдс на концерті знову підняв український прапор, а ще поцілував його. Цей щирий і щемливий момент потрапив на відео і, звісно, розлетівся по мережі. На відео видно, що Рейнольдс помітив дівчат-прихильниць, які стояли біля сцени з українським прапором. Співак попросив у них прапор, поцілував його, підняв і вигукнув слова на підтримку, серед яких можна розрізнити «Свобода» і «Залишаємося з Україною». Потім Рейнольдс підписав прапор і повернув його фанаткам. Це не перший вияв підтримки з боку всесвітньо відомого бенду. Imagine Dragons спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну переймаються долею України, промовляючи це зі сцени, і неодноразово брали участь у найрізноманітніших заходах на нашу підтримку. Треба протестувати, не можна мовчати. Ми не будемо мовчати, і ми не зупинимося. Ми не зупинимося, поки Україна не буде жити в мирі. З липня 2022 року Imagine Dragons – офіційні амбасадори платформи United24. Вони збирали гроші на реанімобілі для військових. Весною гурт випустив відеокліп на пісню «Crush It», в якому розповів реальну історію 14-річного хлопчика на ім'я Саша, будинок і школу якого зруйнувала російська агресія. Його село було 5 місяців під російською окупацією. Відбудувати житло для Сашка взялися донори United24. Тож Imagine Dragons, окрім медійної підтримки, буквально беруть участь у житті українців, за що ми їм безмежно вдячні. Привіт, пам'ятаєте, на минулому тижні штатом в Теннессі пронісся потужний торнадо. Відомо про 6 загиблих та щонайменше 30 людей потрапило до лікарень з різними травмами. Смерч вривав дерева, зносив будинки на своєму шляху через пошкодження електропідстанції. Без світла залишилося близько 45 тисяч людей. Серед постраждалих була і родина Мур. Мати двох дітей Сідні пережила справжнє жахіття, адже на її очах не просто зруйнували її пересувний будиночок, а вона ледь не втратила обох дітей. Вона чула, як шквальний вітер б'є по стінах її просувного будинку, тож інстинктивно схопила свого однорічного сина, який був поруч, та лягла до підлоги. Щойно вона це зробила, стіни попадали, а через кілька секунд з дому зірвало дах. У той час її бойфренд був у вітальні зі сплячим немовлям. Тільки на торнадо увірвалося до будинку, одразу підхопило люльку. Чоловіка відкинуло в бік, наслідок чого він зламав руку та плече, а люлька з дитиною кружляла у вирі. Звільнившись із-під завалів, мати під проливним дощем шукала свого 4-місячного малюка, благаючи про диво, і чудом, ніяк інакше, знайшла дитину живою та неушкодженою на поваленому дереві. Я думала, що ми знайдемо його мертвим, я була в цьому впевнена. А він лежав на дереві, немов, ну це виглядало, немов колиска. На щастя, усі четверо членів родини вижило, хоч і отримали різні травми. Окрім того, сім'я втратила будинок, машину, меблі та одяг. Небайдужі вже організували збір $25 000 допомоги для них на благодійній платформі GoFundMe. Сестра Сідні Кейтлі згадує, що дитина виглядала так, наче її акуратно поклали на дерево, мов ангел благополучно провів його до цього місця. Марк Цукерберг готується до апокаліпсису. Журналістам Wired стало відомо, що Марк Цукерберг будує на Гаваях гігантський особняк, в якому буде більше 30 спалень, 30 ванних кімнат, а також автономний бункер площею 1500 квадратних метрів, що дозволяє пережити практично будь-який катаклізм. У підземеллі буде все – аварійні виходи, власні джерела їжі, системи вентиляції і багато іншого, що потрібно для комфортного життя. Проте це ще й не все. На території Куау-Ранчо буде побудована ще й дюжина будинків на деревах, з'єднаних мостами
мостами, щоб гості могли переміщатись між ними, залишаючись серед верхівок дерев. Навіщо будувати такий бункер? У мільярдерів свої вавки в голові. І до апокаліпсиса серед бізнесменів Кремнієвої долини готується не лише Марк Цукерберг. Схожими речами займається і Сем Альтман, гендиректор компанії OpenAI, яка займається штучним інтелектом. Не відстає від них і генеральний директор Reddit Стів Хафман. В одному з інтерв'ю він заявив, що купив мотоцикли, зброю та патрони, щоб у разі потреби затаїтися у своєму будинку на якийсь час. На цьому все. Напишіть у коментарях свої думки стосовно подібних будівництв і підготовок до апокаліпсису. Звісно ж, не забувайте про лайк і підписку на наш канал. Зміни до мобілізації та військової служби. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла анонсувала напрацювання до нового законопроекту із рекрутингу, мобілізації та проходження військової служби, який готують до реєстрації у Верховній Раді. Запропоновані зміни вона оприлюднила на своїй сторінці у Фейсбук. Зміни у законодавстві про військову службу в Україні передбачають низку змін для жінок. Тож в чорновому варіанті документа визначаються такі нововведення для жінок. Жінки стають на військовий облік. Механізм обліку визначається Міністерством оборони. Жінки проходитимуть обов'язкову базову загальну військову підготовку. Крім того, під час дії воєнного стану жінки можуть бути залучені до проходження військової служби, але на бойові посади лише за добровільною згодою. Підставами для звільнення від проходження базової військової підготовки, крім загальних підстав, є вагітність і догляд за дитиною, тобто декрет. Тож дуже скоро Безугла обіцяє, що всі зміни та доповнення і напрацювання врахують і опрацюють реалістичну модель законопроєкту перед його реєстрацією у парламенті. Цитую, це все ще проєкт. Військові подали суто жорсткі норми. Ми опрацьовуємо реалістичну модель. Долучайтеся. Фіналізуємо для реєстрації, написала Безугла. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо. На Київщині посилюють мобілізацію, а саме запроваджують новий метод роботи по мобілізації. Посилення мобілізації громадян запроваджують територіальний центр комплектування та соціальної підтримки ТЦК ТСП та органи місцевої влади. Про це у своєму телеграм-каналі написав колишній народний депутат Ігор Мисійчук та опублікував документ. Цитую, інсайт офіційно. В Обухівському районі на Київщині воєнкоми запроваджують новий метод роботи по мобілізації громадян, написав нардеп і опублікував документ. Так, в Обухівському районі буде обладнано спеціальні блокпости, на яких представники військкоматів будуть перевіряти документи, виписувати повістки та затримувати порушників військового обліку. Цитую документ, утворити спільні мобільні блокпости на території громад Обухівського району Київської області з метою оповіщення населення щодо необхідності уточнення військово-облікових даних та виявлення порушників військового обліку, йдеться в документі. Також зазначається, що відповідні заходи заплановані на термін з 15 грудня 2023 року по 15 січня 2024 року. Інформацію про результати роботи цих блокпостів передаватимуть до Обухівської РВА щоп'ятниці впродовж зазначеного періоду. Тож незабаром по всій країні, написав Мусійчук. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Привіт із серії «Що нового на болотах?» Із серйозного Путін ніяк не хоче відступитися від Бахмута. І за божевільним бажанням заволодіти чужим Путін навіть не помічає, як втрачає своє. Адже сьогодні губернатор Білгородської області РФ В'ячеслав Гладков повідомив, що на в'їзді у село Теребрано триває стрілецький бій між ЗСУ та російськими військовими. Під обстрілом ВСУ знаходиться село Теребрино Красноярушського району. По предварительній інформації на границі села ведет стрелковый бой с противником.
За словами Гладкова, пошкоджено лінії електропередач у кількох селах. Місцевих жителів не евакуюють, тож вони ховаються в укриттях. Офіційних коментарів від Міноборони РФ немає. Читаємо лише думки місцевих. У нас йде обстріл, слышу звуки автомата, літають вертольоти. О, походу, пробрались танки Прут. Також росіяни кричать про масові атаки безпілотників. Ось російський військовий аеродром під Ростовом. Бам. Начебто вночі руські ваньки збили 35 безпілотників у межах Ростовської, Волгоградської та Липецької областей. ЗСУ натякають буквально «сидіть вдома», але путінські командири тим часом відправляють все нові і нові бригади в Авдіївському та Бахмутському напрямках. Так, тільки учора бронетехніка РФ заїхала через Красногорівку і скинула піхоту. Та силами бригад ЗСУ, які є на ділянці, вдалося знищити більше половини техніки. Ситуація стабільно складна, іноді наднапружена. Сьогодні зранку ми зафіксували їхню спробу накопичити техніку близько одного БМП поблизу селища Степове. Але потім їхні плани змінилися, коли вони усвідомили, напевно, що ми їх бачимо. Зазначив начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади Дмитро Лазуткін. Та виснаження не спостерігається при тому, що знищується колосальна кількість як живої сили, так і техніки. Уявіть тільки, на Бахмутському напрямку сконцентровано приблизно 80 тисяч військових. Приблизно десь 19, це у нас таких угрупувань дивізійного рівня. 21 – це полк, які тут перебувають, причому, ну, різні, як десантні, піхотні, там, артилерійські. Можемо також спостерігати десь 15 – це окремих таких батальйонів, з'єднань. І десь 18 – зведених різних тактичних підрозділів, це рівня батальйонів і рот. А взагалі, якщо брати так загальну кількість, яка перебуває на нашому напрямку, то досить таки значна. Це більше 70 тисяч, десь під 80 тисяч. І командування в даному випадку, тут у нас вже можемо спостерігати рівня, це десь армійського рівня або армійського корпусного рівня. Тобто можемо сказати, що Бахмут, для нього це дуже болюча тема, і він сюди не жаліє все ж таки ні людей, ні озброєння, ні ресурсів. Бачачи таку тенденцію на полі бою, улюблений іспанський бренд росіян Balenciaga запропонував тематичну сукню за виглядом і на дотик мішок для сміття за 240 тисяч гривень. Але не витримавши конкуренції в коментарях від українських ідейників, які писали, що це ідеальний наряд для мертвих русських, Balenciaga закрила коментарі. А шкода, бо наші кидають цікаві ідеї. Кращий подарунок до свят для орків. Замовлю для родичів великої держави. Платячко – останній путь руського. Асоціація зі сміттєвим мішком і російськими солдатами у людей виникла неспроста. Адже саме в них окупанти пакують своїх побратимів, які вже навоювалися. А вам як сукня? Пишіть у коментарях. Нам цікаво, і чим більше думок, тим краще. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал.